Вакцинальна кампанія триває. 78% дорослого та 4% дитячого населення Сумської громади щеплено від ковіду. За оперативними даними, які щодня вивішує на своєму сайті Національна служба здоров'я України, місто Суми знаходиться у списку тих обласних центрів, який посідає третє місце з імунізації серед задекларованих осіб. У міськраді повідомляють, після новорічних свят рівень захворюваності на коронавірус у Сумах зріс. На 52% серед первинних хворих і на 27% серед активних хворих. І ми всі з вами знаємо, що ми вже автоматично попали з вами у помаранчеву зону завдяки тому, що якраз показник збільшився, коефіцієнт виявлення інфікований. Один із індикаторних показників для визначення зони епідеміологічної небезпеки. МОЗ закликає до ревакцинації населення бустерною дозою, яка вводиться з метою посилення імунної відповіді на попереднє щеплення. Кожна людина, яка вже зробила дві дози, тобто була попередньо вакцинована будь-якими вакцинами, може пройти додаткову бустерну дозу, якщо від останньої другої дози пройшло 6 місяців. Но не пізніше рекомендується Міністерством охорони здоров'я, ніж 9 місяців від останньої другої дози. Нині у Сумській області бустерною дозою імунізувалося майже 1500 осіб. Для додаткового щеплення рекомендують МРНК-вакцини Pfizer або Moderna. На теперішній час ці дві вакцини для третьої дози, так званої бустерної, вони доступні на всіх пунктах вакцинації, як в місті Суми, так і по Сумській області. Згодом на порталі «Дія» з'явиться інформація про додаткову вакцинацію, яка подовжує дію сертифікатів на 270 днів. Діана Писанка, Руслан Павлов, АТВ.